Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати нового бравлера Ларі і Лорі. Як ви знаєте, це два брати, які охороняють Старпарк, і у них має бути ще скін контроль Ларі і Лорі. Зараз можна в Бравл Пасі, коли ви активуєте його, можна вибрати забрати якогось бійця або 1000 кредитів. Тут ми і будемо забирати Ларі і Лорі. Ще вони є у магазині за гроші. Квестів у мене немає, бо це 22 сезон. І вони є ще за гему. Я їх буду відкривати безкоштовно. Заходимо у Бравл Пас і листаємо. Заходимо в розблокування бійця. Натискаємо на Ларі і Лорі. Натискаємо безкоштовно. І забираємо. Ось, як їх забрати. Натискаємо на екран. Виходимо з Бравл Пасу. Заходимо у бійців і шукаємо Ларі і Лорі. Вони епіки, як я знаю. І ми їх зараз будемо прокачувати. Раз. Все, ми прокачуємо. Так, вже 6-й рівень. Я не знаю, мені до якого вистачить. Так, о, вже нічого не вистачає. Значить, ми заходимо у гаджети. Перший гаджет дає міняти Ларі з Лорі. А другий дає хілити Ларі і Лорі. І купуємо. Беремо одиночне і граємо. Ось Ларі і Лорі прикольні, дуже у грі. Ларі – це як Динамайк. Динамайк метає бомби, а Ларі і Лорі – один з них кидає білети в кінотеатр. А його брат стріляє, просто стріляє. Я забираю банки і йду битися. Зараз приб'ємо Джекі. І коли він або Ларі, або Лорі кидає білети, то вони вибухають два рази. Один і другий. Я виграв перше місце у шеда. Ми натискаємо далі. І у нас плюс 10 кубків. Ми знову натискаємо далі. І листаємо до кінця і відкриваємо усі призи Стар. Так, цікаво, випаде мені Лега чи ні? Я думаю, що ні. А може і випаде. Міфік. Все добре. Епік. Ну, не сильно класно. Так. Знову епік, кредити.
Все рідкий, мабуть, нам буде падати. А ні, може ще сверхрідкий. Легендарка. Я думав, що їх не буде. Помилявся. О, на ній це скін. Прикольно. За ній це я часто граю. І сверхрідкий. Перрідкий. Міфік. О, на боскін. Так. Сверхрідкий. Тепер рідкий. Знову рідкий. Міфік. 200 кредитів. Мені щастить, як завжди. Так. Рідкий. Епік. Сверхрідкий. Сверхрідкий знову. І знову. Подвоювач з жетонів. Все. Усі призи стар ми забрали. Тепер заходимо на Ларі і Лорі. І купуємо іще один гаджет. Бо він дає мінятись, як я і казав. Ми нічого вже не зможемо купити, бо у мене не вистачає монет. Виходимо і граємо в парни сюди. О, прикольний скін Роса. Ха! Ларі і Лорі в команді. Давно я такого не бачив. Коли виходив Міко, то уся карта могла бути у Міко. Ну зараз такого вже нема. Буває беруть Міко, буває ні. О, Роза. Б'ємось, ставимо брата. Це як Ніта, тільки це не Ніта, а Ларі і Лорі. Ось, як я і казав, він дає змінюватись. Мені попали ртою. Це дорубельний чи ні? Так, граємо. О, Бул. Зараз бігемо прибувати Була. Або Поко. Ні, Поко йдемо прибивати. І ми виграли. Я не хочу, щоб знов битися з Булом. Не хочу, а прийдеться. Виграли. Плюс 9 кубків. Я другу поставив лайк. І тепер виходимо. Забираємо награди 22-го сезону. Ого, аж 1000 є. Марсіанська слава, ура! І один престарт. Відкриваємо. І мені нічого не паде. Ось новий сезон. Я його активую, коли ми будемо увесь сезон забирати. Ми листаємо. Як я знаю, тут має бути сезон на кіта. У мене вже цей боєць є. Стояв сьогодні на заставці. Ось, перший скін Нікіта, другий і третій.
Я золотий дракон. Коли у мене буде титул «Золотий дракон», я буду золотим драконом. В принципі, логічно. І у мене все одно висвічується один Бравл Пас. Як і висвічилося. Сьогодні у мене все, усі бувайте.